Чотири сценарії вирішення надзвичайної ситуації у селищі Солотвино запропоновано для обговорення учасникам конференції. Нульовий сценарій – це якщо, як я вже говорила, нічого не змінюється і події розвиваються таким чином, як вони зараз є. Розвивається тільки стихійний бізнес, який не завжди працює офіційно. Один із сценаріїв – розвиток Солотвина із незначним добуванням солі, в основному для рекреаційного туризму. Третій сценарій – це розвиток медичного туризму саме, уже більш цілеспрямовано на певні категорії захворювань, які лікуються у цьому селищі. І четвертий сценарій – це відновлення повномасштабного видобутку солі, але знову ж таки для того, щоб знати, чи цей сценарій взагалі можливий, потрібно провести детальні дослідження. На основі досліджень і запропонували варіанти вирішення проблеми. Це результат дворічної роботи над реалізацією проекту «ImproDRED», який на 75% фінансується Європейським Союзом. Власне, зібрана нами інформація дозволяє нам говорити про ті чи інші ризики, що існують на території, фактично створити підґрунтя якісних правильних управлінських рішень. Ця зустріч дуже на часі. Якраз у цій спільноті учасники можна вирішити подальші кроки та дії. І, зокрема, треба більше приділяти увагу комунікуванню з місцевим населенням, також залучати до співуправління, тобто участь різних зацікавлених гравців і населення в розробці подальшому впровадження тих кроків, які погоджені з усіма, хто залежить від цих рішень. Запропоновані рішення комплексні і базуються на вивченні позицій усіх зацікавлених сторін, у тому числі громади селища, що дозволить Солотвину вирішити проблеми і стати на шлях соціально-економічного розвитку. Подивитися на Солотвину не тільки як на проблемну зону, якою його бачить більшість і навіть в регіоні і в Києві, так, але як подивитися як на можливу точку зростання, яка в майбутньому може стати осередком економічного розвитку Закарпатської області. Тому що всі передумови для цього є. Дуже важливо з допомогою нашого уряду, тому що, на жаль, на регіональному рівні ця проблема не може бути вирішена. Це захід, який має знайти компромісні шляхи вирішення надзвичайної ситуації і виходу із тої ситуації, яка склалася в Солотвині. Нагадаємо, територію Солотвина у грудні 2010 року оголошено зоною екологічного лиха державного значення. У 2008 році произошло затопление шахт, вода медленно затапливала, в позапрошлом году вода приняла уровень грунтовых вод, воды остановились, и сегодня тенденция провалам, которая была раньше, в 2011 году объем провала был 2,5 миллиона кубов, сейчас 5,5 миллиона кубов, то есть с 2011 года по 2017 выросло на 3 миллиона кубов. Ці процеси викликали соціальну напругу, спочатку через втрату робочих місць на шахтах, а потім через безсистемне освоєння рекреаційних ресурсів, перерозподіл доступу до них, облаштування районного сміттєзвалища на території містечка, невизначеність перспектив розвитку, ну і ви бачите прояви небезпечних геологічних процесів. Це питання надзвичайно важливо і не лише в масштабах однієї Закарпатської області, а й в масштабах всієї України, а можливо і в міжнародному масштабі. Всім зрозуміло, що Солотвинський рудник – це одне з ключових питань, яке має бути врегульовано для того, щоб покращити кардинально екологічну ситуацію в Закарпатті і в Солотвинному. Ця міжнародна конференція приверне увагу європейської спільноти, адже проблема спільна. Екологічні наслідки торкнуться усіх територій басейну річки Тиса. Сьогоднішній проект відбувається проект Revital, який фінансується за кошти Європейського Союзу. Це також їхня надзвичайна підтримка, і ми бачимо те, що можемо дивитися хоча б з надією у тому, що ми будемо розуміти, що відбувається у Солотвинських карстових провалях, і ми будемо розуміти, що чи завтра все Солотвино не піде під воду і не постраждають наші люди. Це найбільша цінність, це є безпека і життя наших людей. Комісія, ця, яка у 2015 році працювала, виявила те, що через підземні протоки, незважаючи на встановлені дамби, сіль попадає у Тису, а Тиса є притока Дунаю. Ми маємо важливу екологічну загрозу. Дії щодо зменшення ризику надзвичайної ситуації та поступового комплексного розвитку території повинні бути скоординовані, базуватися на спільних зусиллях всіх зацікавлених сторін. Після такого глибокого аналізу і розуміння території, геології і цього всього, ми можемо
бути на порозі великих інфраструктурних проєктів, як співфінансування за допомогою Європейського Союзу, банку, ЄБРР і так далі. Розробити комплекс заходів, рухаючись в тому чи іншому напрямку, тобто чи це буде розвиток промисловості, відновлення видобування сілі, чи це буде напрямок, як сказав Олексій Олександрович, відновлення бальнеології і лікування на території Солотвину, як туристично-рекреаційного плану забезпечення безпечного туризму. За рахунок рекомендацій експертів, які ми в результаті отримаємо, ми будемо робити наступний крок. Тобто ми будемо готувати наступні проекти, спираючись уже на досвід і на рекомендацію. Один із варіантів ляже в основу урядових рішень щодо перетворення надзвичайної ситуації у селищі Солотвино у потенційну точку зростання, а не занепаду. У результаті міжнародної конференції конкретні пропозиції представлять на розсуд уряду для прийняття відповідної стратегії.